Полицейский конвейер. Львовские копы организовали небольшой взяточный бизнес на двоих. Что они продавали и почем, расскажет Галина Якушко. $2000. Капитан полиции Василий Тымчишин требовал у матери одного из подозреваемых. Взамен обещал не начинать уголовное производство о мошенничестве сына. Еще один полицейский майор Руслан Панчишин 4000 гривен вымогал у мужчины за закрытие производства о краже. Правоохранители назначили одно и то же место встречи ночью. Приехали на одной машине, сначала получили деньги от женщины, потом от мужчины. Сумму разделили пополам. Грошові кошти в сумі фактично $1000 США. Двома траншами по 700 і 300 доларів вже вимагачам передала. Решта сума, вони дали їй час на збирання грошових коштів. Поліцейських задержали сотрудники воєнної прокуратури, кожного возле свого дому. Було виявлено предмет неправомірної вигоди. Зокрема, в кожного з них була частина вказаної неправомірної вигоди, яка в ході проведення слідчих невідкладних слідчих дій була вилучена. На даний час вони отримуються ізоляторі тимчасового тримання в Пустомойтівському райвідділі поліції. Завтра поліцейським будуть збирати міру пресечення. Прокурори настаивають на аресті. В органах оба подозреваемых проработали около 10 лет. От исполнения обязанностей их пока не отстранили. Кто еще причастен к схеме и знало ли об этом начальство, сейчас выясняют. Їхня роль, їхній контроль, все буде з'ясовано. По результатах, відповідно, ми будемо мати результат службового розслідування, який покаже, винні, невинні, безконтрольність, інші моменти. За получение неправомерной выгоды капитану и майору грозит до 8 лет тюрьмы. Галина Якушко, Юрий Голубенко. Подробности телеканал Интер, Львов.